Право проголосувати мали 468 виборців, серед них викладачі та студенти університету імені Василя Сухомлинського. Насамперед, ректор повинен бути, на мою думку, справедливою людиною. Я вважаю, це найголовніший чинник. Справедливість – все. Я вважаю, що це правильно, коли студентство, воно, навчаючись в університеті, також може, має право обирати його подальшу долю. Тому такі заходи вони потрібні, участь студентства у виборах також необхідна. Голосування розпочалось о 9-й ранку. За словами голови виборчої комісії Раїси Вдовиченко, видимих правопорушень не було. В цілому я маю сказати, що вибори дуже підготовлені, все передбачено і ніяких ексцесів після виборів, запитань, нічого ніде немає. Я просто переконана, що всі, якби були запитання, ви ж розумієте, люди мають право на свою позицію. Вони б їх виказали, проговорили. Там, може, шуміли десь, там незгода яка була, так абсолютно все спокійно. У кожного кандидата своя предвиборна програма. Я переконаний у тому, що за реформами освіти, так само, як і вищої освіти в Україні, величезне майбутнє. Тому я покладаю величезний шанс на кардинальні зміни у сфері управління вищими навчальними закладами півдня України. А зважаючи на те, що університет Сухомлинського – це мій рідний, я його закінчив 2000 року, я тут працюю на посаді професора. Я хочу цьому університету стати по-справжньому конкурентним, європейським і сучасним. На повторний термін балотується колишній ректор навчального закладу Валерій Будак. Якщо не беруть, з цього я проблеми робити не буду. Я займаюся інтенсивно науково-дослідною роботою, я займаюся і продовжую займатися викладацькою роботою. Тобто я вважаю, взагалі, оцінка викладачів, яка от сьогодні відбудеться, вона фактично вибудує певний рейтинг відношення до тих програм. Тривають останні хвилини голосування. Рівно о 15:00 виборча дільниця буде зачиненою. За 24 години, згідно із законом, мають опублікувати інформацію стосовно результату виборів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.